Учасник шоу «MasterChef» Влад Міцкевич заявив про роман зі співачкою Олею Поляковою, що викликало скандальні реакції у мережі. Проте сама співачка відреагувала на ці звинувачення, заявивши, що це лише вигадки та спроба образити її. Оля також розповіла, що відсторонила Міцкевича від співпраці через його проблеми з алкоголем та наркотиками, а він, у свою чергу, намагався шантажувати її родину. На ці обвинувачення відреагував чоловік Олі Вадим Буряковський, який з гумором поставився до ситуації, наголосивши, що Міцкевич просто образився через розрив співпраці. Чоловік Полякової сказав, що ніяких драматичних реакцій чи конфліктів від нього очікувати не варто, і ноги він нікому ламати не буде.